2016 рік. Гавана. Посольство США на Кубі. Несподівано десятки американських дипломатів та членів їхніх родин почули цей неприємний звук. Здавалося, ніби звук лунав звідусіль і одночасно ні звідки. Через деякий час дехто відчув запаморочення, нудоту, тиск, біль у голові та навіть частково чи повністю втратив слух. Тоді це назвали акустичною атакою кубинців на американців. Та пізніше все повторилося в іншій частині світу. З моменту гаванського інциденту минуло вже більше 4 років, однак і досі дехто із американських дипломатів, що пережили невідому атаку на Кубі, не змогли повністю відновитися. То насправді, що сталося з американцями в Гавані та до чого тут Кремль? Листопад 2016-го. Трамп перемагає на президентських виборах у США. Він нещадно критикує роботу свого попередника Барака Обами, зокрема і за зближення з Кубою, з якою Америка ворогувала останні 60 років. Трамп офіційно заявляє, що перегляне так звану політику покращення відносин з Кубою. Кілька тижнів по тому у посольстві США в Гавані з'являються перші жертви невідомої звукової атаки. Та спочатку цьому не надавали. Дали значення, а дарма. За кілька місяців атака повторилася. Тоді вже десятки працівників американського посольства на Кубі звернулися по медичну допомогу. Вони скаржилися на високочастотний звук, який постійно чули. Хтось пережив вплив легше, у когось виявили ураження окремих ділянок головного мозку. Нарешті американцям стало очевидно – на дипломатів здійснена атака невідомою звуковою зброєю. Спочатку підозрювали Кубу, але офіційних звинувачень не висувало. Висували через брак доказів. Та незабаром акустична атака повторилася, але вже в готелі. Дивний звук почули працівник американського посольства та лікар. Про місце їхнього перебування знали всього декілька людей, у тому числі представники кубинської влади. Пізніше на високочастотні звуки почали скаржитися вже канадські дипломати, що працювали у Гавані. Чаша терпіння Вашингтону переповнилася, і Америка висунула Кубі ноту протесту. Куба, у свою чергу, заперечила причетність до звукових атак, натомість запропонувала допомогу у розслідуванні. Але президент Трамп заявив, що закриває посольство США на Кубі та наказав американським дипломатам повертатися додому. Американці були впевнені, що викрили зловмисників і що тепер їхнім дипломатам нічого не загрожує. Однак вони помилялись. Незабаром звукова атака повторилася, але вже в іншій частині планети. Цього разу атака сталася у Китаї. Працівник консульства США у місті Гуанчжоу звернувся по медичну допомогу. Коли він описав симптоми, його негайно відправили в Америку. Занепокоєння американців підтвердилося – це знову була акустична атака. У постраждалого були уражені ті ж ділянки мозку, що й у дипломатів з посольства у Гавані. Та цього разу Трамп не поспішав звинувачувати владу Китаю і був правий, бо атаки на американців повторилися і у інших частинах світу. Наприклад, у Москві подібним чином атакували агентів ЦРУ. Американські спецслужби були спантеличені. Що ж трапилося з громадянами США на Кубі, в Китаї та Росії? Хто і як саме влаштував акустичні атаки? І чи насправді у всьому винний дивний звук? У США вирішили перевірити, чи насправді вплив на дипломатів міг бути акустичним. Але провівши досліди, з'ясували, що жодна звукова зброя не здатна завдати людям такої шкоди, якої зазнали американські дипломати і агенти у різних точках світу. Канадські вчені припустили, що дипломати могли отруїтися засобами для боротьби з комахами. Саме у 2016-му на Кубі активно боролися з москітами, які були переносниками небезпечного вірусу Зіка. Припускали навіть, що американські дипломати могли піддатись масовій істерії. Але всі ці версії виявилися хибними. Тоді хто, як і навіщо атакував американців? Аби знайти відповідь, науковцям знадобилося цілих 4 роки. У грудні 2020-го Національна академія наук, інженерії та медицини США опублікувала висновки розслідування, проведеного на замовлення Держдепартаменту. Звіт шокував усіх.
американських дипломатів атакували електромагнітними хвилями. Але хто і навіщо? У доповіді натякають, за звуковими нападами на американців стоїть Кремль. І ось чому. Ще в СРСР проводилися військові дослідження ефектів імпульсного радіопромінення. Пізніше їх продовжили у сучасній Росії. Більше того, з подібними електромагнітними атаками американці вже стикались. У 60-70-х роках минулого століття посольство США в Москві неодноразово піддавали інтенсивному мікрохвильовому опроміненню. Але тоді метою було не вплинути на здоров'я американців, а підтримати роботу радянських шпигунів. Пристроїв. Очевидно, тепер росіяни роблять щось подібне. І це не єдиний випадок, коли Москва використовує старі забуті технології часів Холодної війни. Але про це іншим разом. Далі буде.